Дитячі малюнки, особисті речі військових, прапори бойових бригад і роботи народних майстрів – усе це можна побачити в Сумській міській галереї. До 9 жовтня тут проходитиме виставка «Барви свободи», яку організували волонтери Сумського бабського батальйону «Тил». Експонати збирали ще з 2014 року. Тоді розпочинали із плетіння сіток, а нині волонтери СББ «Тил» виготовляють більше 40 найменувань амуніції, одягу та інших таких потрібних на війні речей. Говорять, постійно, зважаючи на потребу, додають у свій асортимент щось нове. Зокрема, нещодавно взялися виготовляти буржуйки. Бачите, хлопці задоволені, бо вона дуже гарно і тримає тепло, і віддає його. Тобто все в робочому варіанті. Перші 8 вже пішли на фронт, вони знаходяться в Дружківці, в Лимані, під Харковом. Тобто вони роз'їхались, ці 8 зараз по всім усюдам нашої передової. А ці речі передадуть військовим, які нині перебувають на лікуванні. Одяг, засоби гігієни та солодощі – усе те, чого потребують найчастіше, кажуть волонтери. Де це можливо, проходимо по палатам, питаємо особисто у хлопців і, в принципі, до хлопців і привозимо. Пакети з написами, прізвище, ім'я, палати. А наші поранені взагалі, вони як діти. Вони просять солодкого, соломки, круасанів і таке інше. Одяг, ліки та продукти регулярно передають і військовим на передову. Ці купи речей сумчани приносять із дому, збирають цілими під'їздами. Це просто кілька сусідів ми зібрали, узнали, що треба зимню ті самі одіяла, подушки. Ну, дай Бог, щоб нашим хлопцям пригодилось. Все добре, все буде. Ми ті за них. Ми за Україну, ми за мир. Та все ж основною частиною роботи СББ «Тил» лишається плетіння маскувальних сіток та кікімор. Ними волонтери ще з перших днів повномасштабного вторгнення забезпечують бійців від Сумщини до Херсонської області. На даний час ми плетемо сітки, ті, які дуже нужні, ці бахмутські направлення, херсонські направлення, Миколаївська область. З 24 лютого до волонтерського штабу приходило до 500 людей на день. Перебирали речі, нарізали тканину та часто із нуля вчилися плести сітки. Серед них Марія Кучменко. Жінці за 70 і волонтерить вона вже 8 років. Працюємо, стараємося хоч чим-то допомогти, тому як нашим хлопцям треба допомагати. Якщо не ми, якщо не тил, то ніякої підтримки парням не буде. Зі всіх сил на старатися і допомагати. Скільки є сили, стільки й будемо хотіти допомагати. Сьогодні людей приходить все менше, а потреби із наближенням зими лише ростуть, кажуть волонтери. Швачки нам дуже нужні, нужні дуже руки, як сварщики. Ну, ті програми, які ми виконуємо, центр зайнятості має змогу нам закрити цю потребу і прискорити забезпечення наших військових, бо дуже багато замовлень. Розслаблятися не можна, ви ж розумієте, ми зараз входимо в стадію окопної війни, це просто необхідність. І на цей час от ми зараз не покрили осінні сітки, а треба вже виконувати білі. На білі сітки теж шалені замовлення, не успіваємо, взагалі не успіваємо, що робити. Потрібні не лише вільні руки, а й матеріал для виробів, говорить Валентина. Бо війна в Україні триває, і нашим захисникам потрібна допомога. Тож чекають небайдужих сумчан у своїх волонтерських рядах. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини СТС.